Книжечки та картки залишать назву «Южне». Мова йде про паспорти громадян України. При перейменуванні міста мешканцям з Южненською реєстрацією місця проживання не доведеться змінювати документи. Норма щодо обов'язкових штампів прописки була скасована ще в 2021 році. Нові витяги після перейменування будуть автоматично формуватись з новою назвою міста. У людей є паспорти зразка 93-го року, це паспорт-книжечка, в яких були відмітки про реєстрацію місця проживання. З грудня 2021 року законодавчо відмінено проставляння в паспортах штампів. Тому зараз люди, які здійснюють реєстрацію місця проживання з паспортом-книжкою, на руки видається людині витяг з реєстру територіальної громади. Тобто ми надаємо, щоб людина мала підтвердження реєстрації, а в паспорті залишається, там, якщо людина прийшла, наприклад, до нас, ну чи по-южному вона змінила реєстрацію проживання. Тобто вся Україна не ставить штампи, людям це не трошечки зручно, деякі не розуміють, деякі ці витяги гублять, десь путаються, але реєстри в більшості служб, де звертаються люди, податкова, де там потрібно зробити чи міграційна служба, то есть вони ці зміни вже бачать, що людина змінила адресу на ту чи іншу. Коли мова йде про документи на нерухомість, в Центрі надання адмінпослуг наголошують, що потреби у додатковому відвідуванні реєстраційних органів також немає. Думки місцян з цього приводу розділяються. Ні, нічого змінювати не буду. Ну і чула, що будуть змінювати назву міста, але я проти цього. Мені подобається стара назва. Мені не до того, знаєте, типу, у мене інше в голові, а так хай міняють. Як думаєте, проблеми з цим будуть чи ще зарано говорити? Думаю, зарано поки. Я думаю, зараз ще не час. Просто-напросто. Тому що таке, от закінчиться війна, а потім, пожалуйста, перейменовуйте, делайте, що хочете. Ну, мені подобається, як воно є. Про документи, зміну документів, щось чули, як вважаєте, це буде проблемою? Буде, дуже навіть великою проблемою буде. Особливо для людей малоімущих, зараз дуже багато неробітних. Спрощені умови автоматичних реєстрів не розповсюджуються на юридичних осіб, кажуть у ЦНАПі. Спеціалісти говорять, що такі організації повинні будуть внести зміни до своїх установчих документів за участі державного реєстратора. На сьогоднішній день існує велика кількість електронних реєстрів, які автоматично вносяться певні зміни для того чи іншого напрямку. Хочу одразу попередити, що ніякої паніки не буде, це 100%. Також це стосується і реєстрації, державної реєстрації нерухомого майна. Якщо у людини в документах були документи, де було зазначено місто Южне, нікуди бігти не потрібно. Все буде змінюватися автоматично в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Єдине можливе, я не готовий зараз повідомити, це буде стосуватися юридичних осіб. Тому там, можливо, прийдеться все-таки звертатись до державного реєстратора відповідного для внесення певних змін. Але це теж робота на 5 хвилин, тому ніякої паніки, ніякої там проблеми у юридичної особи не буде. Це 100%. Детальніше про умови внесення змін до документів та довідок під час перейменування міста дивіться у інтерв'ю фахівців ЦНАПу в програмі «Об'єктив».